Наталія Медведчук на відкриття реабілітаційної ігрової кімнати для дітей прийшла з 5-річною донькою Євою, в якої синдром Дауна. Ця кімната для, так скажемо, розрядки діток. Їм десь потрібно скидувати свою енергію, а в міських трошечки тяжко їм налагоджувати стосунки діткам. Тому потрібно, щоб вони вчились тут, а потім вже влітку виходили на майданчики і гралися з нормотиповими дітьми. Наталія Медведчук додає, що в кімнаті найбільше сподобалось її дочці. Дуже гарна кухня дитяча. Наша Єва має таку особливість, вона така господарочка. Дуже любить блінчики там всякі готувати зі мною. І ми теж їй купили вдома кухню. І от це, я знаю, що це для неї буде така супер-супер-супер саме облюбована зона, там, де вона буде готувати. Алла Янчишина прийшла з донькою Софією та сином Іваном. Вони 2 роки відвідують соціальний центр. Що тобі сподобалось? Каруселька. Привів нас сюди син, тому що проблеми були з ним, проблеми були затримка мовленевого розвитку і затримка статомоторного розвитку. Ходити він пізніше почав, говорити він пізніше почав. Кімната однозначно потрібна і вплинути на розвиток. Ну так, так, діти, як вони спілкуються, вони якось стають комунікабельніші. Керівник соціального центру Святого Миколая Чудотворця Сергій Бабій розповідає, на таку кімнату волонтери зібрали 204 тисячі гривень. Тут є певна зональність, тобто є зона, яка більше для рухової активності, і є зона, в якій дітки можуть гратися більше з психологом. Сергій Бабій додає, з дітьми з синдромом Дауна, аутизмом та ДЦП працюватимуть спеціалісти, психолог, логопед-дефектолог та фізичний терапевт. Є там утяжуючі жилети для дітей, є вестибулярні різні апарати, є для мозочкової стимуляції відповідне обладнання. Кімнату реалізували в рамках соціального проєкту «Особливе щастя» учасники громадської організації «Волонтерський лідерський рух». В рамках даного проєкту було реалізоване облаштування даної кімнати. Це реабілітаційна ігрова кімната, яка призначена для того, щоб створювати інклюзивне середовище для сімей, в яких є дітки з особливими потребами. Тобто, крім того, що реабілітологи працюють з хворими дітками в даній кімнаті, будуть працювати, ще буде створитися інклюзивне середовище для діток, які здорові в цій сім'ї. Анастасія Збродва, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.